Фінансування первинної медико-санітарної допомоги вступає в активну фазу. З 1 квітня всі українці мають підписати договір на обслуговування у медичній установі з обраним спеціалістом. Перед тим, як реєструвати пацієнтів у єдиній системі «Е-Хелс», медичні установи повинні були внести в загальну базу сімейних лікарів. В Южному таких – 10. У нас всього 10 сімейних лікарів. Ми зареєстрували комунальний заклад «Южницька міська лікарня». Ми успіли зареєструвати 5 лікарів сімейної медицини, 5 ми по сьогодні не зареєстрували. Це було на минулої неділі. Починаючи з п'ятниці, ми і вихідні дні пробували зареєструвати і ще 5 лікарів. У нас нічого не вийшло, тільки в понеділок ми одержали інформацію від тих людей, які обслуговують цю систему «Е-Хелп». Нам сказали, що на сьогоднішній день ця система не працює, тому що вона працює в тестовому режимі, і приймати інформацію від всієї України вони зараз інформацію не приймають. Через неполадки з системою зареєструватися не можуть не лише лікарі. Пацієнти також стали заручниками обставин. В Україні в деяких містах взагалі припинили процедуру оформлення декларацій. Про це повідомляє низка ЗМІ. В Южному подати особові дані, назвати обраного лікаря можна, але отримати саму декларацію та підписати її – ні. Ми відкрили кабінет. В цьому кабінеті ми поставили 2 комп'ютера. Ми посадили на робочі місця 2 своїх працівників, які володіють комп'ютерною технікою, кваліфікованих працівників. На цьому окремому кабінеті є табличка Міністерства охорони здоров'я, що іменно це на першому поверсі поряд з реєстратурою. Заходять люди, і ми помаленьку не реєструємо ці декларації, а вносимо дані від населення нашого міста, вносимо дані з метою, коли буде вже в кінці кінців, коли буде сервер працювати, для того, щоб ці дані відправити на сервер. Завідувачка Центром первинної медико-санітарної допомоги Вікторія Романюк розповідає, з 2 квітня розпочали приймати громадян на реєстрацію. Серед них не лише жителі Южного. Мы пока просто создаем базу. В принципе, любой человек может прийти, гражданин Украины, проживающий в Южном, не только в Южном, может прийти. И на первом этаже поликлиники у нас есть кабинет, в котором сидят регистраторы, регистрируют людей. Они их просто пока забивают данные в базу для того, что как только начнет работать система, мы могли просто распечатать и уже подписать непосредственно декларации с врачом, ну, пациент с врачом. Ми вирішили перевірити, як саме проходить процедура реєстрації пацієнтів. Для цього необхідно лише 2 документи – паспорт та ідентифікаційний код. Для дитини – свідоцтво про народження. Окрім цього, треба мати під рукою телефон, бо номер вноситься в базу. Весь процес реєстрації зайняв близько 20 хвилин. Деякі громадяни сидять довше, бо оформлюють відразу всю сім'ю. Загалом южненці активно реєструються. Черга вишиковується біля кабінету з самого ранку. Ну, вже 3 часа. 3 часа ждете регістрації? Так, так. Треба як-то для цього діло ускорити, тому що поставити, допустим, 2 кабінети, щоб було, як говориться, люди, тому що не кожен чоловік може прийти на роботу, а з роботи відпроситися. Це ж таке діло. Ну, як треба це діло більше усовершенствувати, я так думаю. Тому що тільки перший день реєстрації, вже тут народу було з утра, як в мавзолеї. Так що я так вважаю, не знаю. А скільки в середньому ходить на одного чоловіка? А в середньому десь минут 25-30 на одному чоловіку. Це сильно багато. Як давно вже стоїть ваша людина? Ну, з утра з 10 до 12, а зараз, ну, десь півтора часа. І з 10 не встигла? Ні, не встигла. Було утром людей намного більше, ніж зараз. Ну, якщо заходить один чоловік, то в кабінеті він сидить приблизно, ну, минут 20-25, отак. Кого будете регистрировать? Сколько? Вы же определились с врачом? С врачом определились для себя, для ребенка. У родителей есть возможность выбрать для своего ребенка лучшего врача, да, там по отзывам, по практике, какой лучше. Как бы для себя, вот я для себя там не выбираю прям какого-то врача, какой будет, такой и будет. Ну, а с другой стороны, не знаю, у нас, конечно, как оно будет тут все организовано и войдет ли оно в дальнейшем, будет ли оно это тут все работать, как написано в законодательстве.
не могу вам сказать. Ну, а так, хотя бы выберем врача, которого мы хотим. За перші два дні в Южненській поліклініці зареєструвалося понад 150 громадян. І це, незважаючи на те, що державна система eHealth не працює. Ми, в принципі, почали з вчорашнього дня, тому що ми обладнували кабінет, все, деякі виникали технічні проблеми з самою базою. Так, в принципі, почали працювати з сьогоднішнього дня в повному об'ємі. Вже, вважай, прийняли порядка 100 чоловік і більше. Не тільки граждан, вернее, не только жителей Южного и жителей временно проживающих, пока зарегистрированных в Украине, но проживающих. И это была и Российская Федерация, і були і Донецька, Луганська, то есть були люди різні. Наразі медики не можуть назвати остаточну дату, коли почнуть друкувати декларації, а пацієнти зможуть підписати їх з лікарями. В планах – наступного тижня. Але все буде залежати від роботи порталу eHealth. В медичному закладі відзначають, що на прийом громадян це не впливає. Южненці поки що можуть відвідати потрібного лікаря без декларацій.